Господи, добре нам тут бути. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Маємо потребу серед буднів кормити своє єство, свій дух іншою поживою, як тривогою за хліб насушний, заробіток, відсотки. Справді, час від часу світ мистецтва пропонує нам своє надбання, багатство своєї душі. Національна капела імені Григорія Вірьовки, танцювальний ансамбль Вірського, камерний хор Київ можуть нам піднести душу, може не до неба, а відірвати від суєти, від буденщини. Ми приходимо в якусь картину, галерею і справді захоплюємося творами, мистецькими творами великих художників і приходимо звідси багатшими, світлішими, інакшими. Ми змінюємося. Це багатство духовне, яке демонструє і пропонує нам світ мистецтва, впливає на наш дух. Ми змінюємося. Подивимося, як вправно на гончарському колі з кавалку глини митець ліпить фігури, гончарний посуд. І земля починає промовляти до нас. Зачинає тішити нас пластикою, своїм мистецтвом. Іншими словами, ми робимося інакше, ми ніби перетворюємося з земних людей у людей духовних. Добре нам тут бути. В таких випадках кажемо, закінчився концерт, а ми не хочемо йти ще додому. Часами, якщо літургія не дуже довга і проповідник не дуже довго проповідує, такі думки можуть нуртувати і на службі Божій. Добре нам тут бути. Бо приносимо сюди усі ми разом Духа Божого. Свої не тільки прогріхи, але все багатство нашого єства, нашої душі. І витає тут аура не тільки тому, що тут присутній особливе місце присутності Бога, але кожен з нас приносить сюди, до Божого храму, оце своє божество. Добре нам тут бути. Скільки Ісус Христос зробив речей, вчинків, щоб переконати своїх учнів і апостолів у своєму неземному, божественному походженні? Чи справді було мало апостолам, що сліпі бачили, криві від народження ходили, мертві воскресали? Кілька риб і кілька хлібин наїлися тисячі народу. Хіба треба було ще якось переконувати, що він і його царство не з цього світу?
Бо він, як Бог знав, розумів, він бачив, він відчував, вони чекали, коли він піде війною на римлян, загарбників і відвоює престіл царя Давида ізраїльського. Треба було відірватися від землі, від земного. Вибрав трьох і пішов на високу гору, що зветься Тавор. І переобразився. Обличчя його сяяло, як сонце, одежа, як сніг білий. Вони такого видовища не бачили ніколи. І справді воно притягувало їх, воно манило за собою. Кажуть люди, які переживають клінічну смерть, душа йде темним коридором, в кінці котрого світло, яке до себе манить. Настільки чудове, прекрасне, заворожуюче світло, що душа біжить. І тоді, коли Господь каже, тобі ще не час, люди, які вертаються до життя, дуже нещасливі. Вони бачили щось неземне. І апостоли, коли вернулися з Тавору разом з Ісусом, люди дивувалися, бо їхні обличчя сіяли теж як сонце. Вони теж переобразилися. Вони діткнулися слави свого вчителя, слави Іллі і Мойсея. Вони торкнулися світла Божого, яке засяяло на Таворі. Вони прийшли іншими людьми. Це саме було сталося в свій час, коли Мойсей на горі Синай розмовляв з Богом і отримав таблиці Завіта. Люди по його поверненні не могли дивитися на його обличчя, наскільки воно було яскраве, світле, біле і відображувало приємність непалючого сонця. Зі страхом Божим і вірою, і любов'ю приступім. Чуємо щоразу на святій літургії. І маленька просфора, хліб пшеничний, розчинений на воді і дріжджі, в середині літургії стається переображення. На слова священника, єпископа, прийміть, їжте. І народу Божого амінь, Святий Дух робить чудо переображення хліба у Христове тіло і вина у кров. Так багато навколо нас переображення. Якщо ми Божі, якщо шукаємо Бога, якщо наше життя з Богом, скільки маємо ми з вами нагод переображувати цей світ? Чудовий світ, сотворений Богом. І ми не поставлені, щоби з цього світу агресивно користати. Господь поставив Адама, поставив нас з вами як садівників, щоб ми пильнували кожного дерева, кожну квіточку,
Подивимося сьогодні, як науковий світ у рільництві, садоводництві, у вирощуванні квітів сьогодні переображує світ. З доброти, з того, що шукаємо краси, шукаємо прекрасного. Справді, мусимо бути вдячні великим митцям, художникам, артистам слова, що дають нам нагоду торкнутися переображеного світу ними. Справді, хіба не чудо чотири пори року Вівальді? Ми починаємо пізнавати цей музичний твір і можемо роздріснити, коли весна, коли літо, коли дзвенять струмочки, співають пташки. Вівальді, багатий душею, вмів ці чотири пори року поскласти на музику. Справді, неперевершені митці світового ґатунку і України пробують скрасити нам і собі життя. В той спосіб, долучаючись до переображення Богом цього світу. Добре нам тут бути. Але цього замало. Їм потрібно повертатися до своїх, до землі, до свого поневоленого народу. Їм потрібно повертатися до тої місії, до якої їх кличе Господь, про Царство Боже. І спіткає їх багато лиха, але вони, наповнені Духом Ісусового Божества на Таборі, витримають. Будуть з любові переноситься все, що подарує їм лиха доля, і з любові будуть проповідувати Царство Боже і голоситимуть, що до нас прийшов не тільки в тілі пророк, до нас зійшов Христос Месія, Бог-чоловік, друга особа Божа. Мабуть, сьогоднішній тропар, якщо ми вслухалися в нього, Господь хотів показати своє божество на Таборі перед тим, як будуть його розпинати. Щоби учні апостоли зрозуміли, що цей жест – це його добровільне діло. Він своїм божеством міг би себе оборонити, але віддав себе у жертву за нас, бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб ним світ не засудити, а спасти. Добре нам тут бути. Дуже цікавий момент, я завершу його. Апостоли побачили сяйність обличчя, а рис Господніх. Тобто цей одяг, в якому Христос піднявся на Тавор, все переобразилося. І ці овочі, чи як кажемо в Україні, фрукти, це теж момент переображення. Бог сьогодні їх поблагословить по храмах, по садах, крамницях. Поблагословить тим, які хочуть споживати це переображене, яке набрало кольору, смаку, яке наповнене
мікроелементами, вітамінами. Все у цьому світі переображене. Ми, наші діти, наші помешкання, наш одяг, який служить нам для того, щоб ми гідно і достойно виглядали. Все сьогодні у тому празднику переображується. І не заважаймо Богові робити це добре діло. Скорімся Його волі, Його великодушності, що Він так нас любить, що хоче нас піднести з землі і акцентує на нашому з вами божестві. Бо так чи інакше, кожен з нас – частинка божества. Бо сказав в Євангелії – «Боги єсте». Тому нехай цей праздник наповнює нас сьогодні відвагою наближатися до Бога. Відвагою зректися гріха, відвагою робити добро, відвагою оцим добром наповнювати світ, переображувати його. І тоді, де ми будемо, де тільки не будемо, будемо кричати Господа, до Господа, добре нам тут бути. Амінь. Слава Ісусу Христу!